Проект «Політика.UA» продовжує парламентський ефір. Мої вітання усім, хто стежить. Ну і далі про роботу Верховної Ради України поговоримо із гостею нашої студії. Це народний депутат України, позафракційна народний депутат, представниця Івано-Франківської області, а також Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у парламенті Оксана Савчук. Пані Оксано, радий вас вітати. Доброго ранку, доброго дня. Пані Оксано, ну і хочеться поговорити про те, що Верховна Рада України фактично завершує свою роботу у 2020 році. Більшість таких глобальних завдань вони вже виконані. І от про один із них на початку і хотілося б вас запитати. Це, звісно, бюджет на наступний рік. Процес не був таким показовим, як минулого року, але тим не менше і під Ялинковим цей бюджет назвати не можна. Як ви голосували, як оцінюєте бюджетний процес і що скажете про сам кошторис? Дивіться, є дуже певні стратегічні речі. Особисто я, звичайно, що як депутат чудово розуміє, що Україна повинна зайти в новий рік з новим бюджетом. Це правильно і так має бути. Від цього бюджету, від того, власне, на податковий кодекс чекали всі місцеві ради, тому що вони від цього вираховують орієнтовно, власне, свій бюджет, з яким вони будуть йти в наступний рік. Тому ми розуміємо, що наступний рік у нас буде суттєве недофінансування. Тобто в нас 100 мільярдів гривень – це є така діра, яку зараз невідомо чим покрити. Ми чудово розуміємо, що навіть фактично зараз, якщо так порахувати, виходить, що кожен українець уже винен 4 тисячі гривень за ті борги, які бралися попередні роки. Тобто наш борг на кожного українця, він росте. Наступного року ми плануємо взяти черговий кредит, тому що МВФ для того, щоб покрити основні недофіцити. Якщо подивившись у бюджетний кодекс, можна сказати, що так, відстояли акциз на пальне, і це дуже добре, і тільки через це, можливо, дехто з моїх колег голосував. Але це тільки дуже верхівка айсберга, яка, попри все, в підсумку ми можемо сказати, що все ж таки бюджет для місцевих рад і для місцевого самоврядування є гірший. Тому що все одно не в повній мірі враховано всі видатки, які вони повинні понести на освіту, це перше, і це ляже на них тягарем. Друге, не враховані потреби медицини в повному обсязі. Повірте, 9 тисяч гривень лікар, 7 тисяч гривень зарплати медсестра і 5 тисяч гривень санітар. Це плюс-мінус, воно, коли завідувач відділення на руки отримує таку суму, це не є ті кошти, заради яких от лікарі готові розуміти, що в нас є підтримка. Я чудово розумію, що, можливо, не всіх кошти є, але на міські ради, знову ж таки, впаде питання підведення там, чи кисню, чи інших речей, поточні капітальні ремонти, енергоносії, які зросли. Тобто, я вважаю, що цей бюджет не є бюджетом, власне, децентралізації. Це ключова річ, чому я не голосувала. Про те, що навіть вдалося відстояти, так, деякі податки на місцях. У нас цього року, наприклад, залишався ще пайова участь забудівельників. І, на жаль, в парламенті тут можу сказати, що це є до всіх депутатів. Все ж таки, тут не питання «Слуги народу». Більшість депутатів у Верховній Раді зробила велику послугу забудівельникам, натомість ведмежу послугу радам на місцях. Тому що коли поставили правку про залишення пайової участі хоча б в тому відсотку, який діє в цього року, 2,4, то можна би було це зберегти до місцевих рад. Якщо ми говоримо про Івано-Франківськ, ну це, наприклад, додатково 30 мільйонів гривень. Це суттєва сума, яку ми втратили. Цих 30 мільйонів, які могли би піти на капітальні ремонти тої ж медицини чи освіти. Тобто, фактично, місцеві бюджети не отримали більше. От що ключове, вони не отримали більше, але видатків і зобов'язань в наступному році у зв'язку зі збільшенням мінімальної заробітної плати до 6 тисяч гривень, а з грудня наступного року до 6,5, у них стало більше. Плюс, ви знаєте, що для підприємців ФОПів першої групи дозволили не сплачувати ЄСВ перших 5 місяців року. Це ще будуть мінуси. Тобто, тому такий бюджет я, як мажоритарник, не можу голосувати, тому що, коли мої колеги голосували тільки за можливий соцеконом чи інші речі, я їм кажу, так, це наразі є на папері. Я не вірю, що бюджет, який прийнятий з дефіцитом 5,5%,
зможе бути реально виконаний. Тобто ми вже можемо говорити про те, що давайте будемо реалістами. 7,5 мільярди гривень держава планує отримати від продажу ліцензій на гральний бізнес. Я не вірю, що в дохідну частину зайде ця сума. Ну і таких це ряд так само, речей. Як ми з приватизацією. Я так закладаємо хочу... щороку і да, все це а велика, не виконується. Взагалі велика приватизація зараз заморожена. Тобто фонд державного майна зробив аналіз всіх своїх об'єктів. Він має зараз як мінімум 100 об'єктів, які він готовий через аукціон виставляти. Але ця приватизація наразі ну не працює, вона не принесе тих коштів, які вона би могла принести. І останній аргумент мені не заімпонувало те, що на ДБР на 65% зросло фінансування, 65%, ну це мені здається забагато. Це офіс генерального прокурора 43% і офіс президента 34%. Для мене це були показники, коли ми кажемо від освіти мінус 4 мільярди, субсидії мінус півмільярда, але плюс ДБР, Офіс президента ну, і говорили, Генеральна що, нібито, прокуратура. Там неспівставні цифри, що нібито не вирішать проблеми ці кошти, які йшли на адміністрацію президента, не вирішать проблем в освітній галузі. Знаєте, давайте тоді треба було, якщо ми говоримо про довіру людей до влади, тоді ми кажемо, ми починаємо з себе. Ну, кожен тоді щось має зробити. Але тоді знову ж починається, чому люди в тому ж ті ж і ФОПи кажуть, слухайте, ну ви ставите до нас нерівні права. Ви даєте одним пільги, а в других ви забираєте. Тому, от, власне, саме того, що цей бюджет такий був бюджетом, це не є бюджет можливостей, казав Марченко, це є бюджет, я б сказала, таких, знаєте, задовільняння усіх, кому що потрібно було. І плюс, звичайно, коронавірусний теж. Ну, давайте тут все ж таки треба сказати, що є речі, які стоять виклики перед державою. Тобто це є війна, це є медицина, і на військо все ж таки закладені кошти десь в межах того, що було. Але, наприклад, на медицину заклали на 22% більше, ніж минулого року. Але, на жаль, ясно, що ми не зможемо вирішити всі проблеми, які є станом на сьогодні. Ну і плюс більше 2 мільярдів на придбання вакцин. Дехто з моїх колег каже, що це є дуже мало. Я переконана, що бюджет – це рухомий документ. І тут я скажу, давайте ми хоча б зайдемо в процес цієї вакцинації. До речі, якщо говорити про опитування, я проводила декілька раз опитування в себе і на сторінці, і на різних соціальних мережах. Якщо би Україна закупила вакцину, яка, власне, погоджена Всесвітньою охороною здоров'я, тобто, чи прийняли би вони цю вакцину, тобто, чи вони би вакцинувалися, 30% сказали, що так, а 70% – ні. Тому я вважаю, що нам треба вже починати говорити потрошки про те, власне, наскільки про вакцинацію. Тому що наразі... Тобто треба переконувати, так? Ці 70%. Треба починати цю освітню кампанію. І її починати не тільки в плані вакцинації від коронавірусу, а взагалі в питанні вакцинації, починаючи від раннього віку дитини. А ви от за вакцинацію від коронавірусу і за яких умов? Дивіться, я проти була, наприклад, закону, коли хотіли зробити це примусове. Хоча вони просто приводили до норми те, що станом на сьогодні існує. Станом на сьогодні, якщо ви хочете віддати свою дитину в садочок чи в школу, ви повинні принести її календар щеплення. Я, як мама, коли в мене дитина йшла до садка і до школи, я приносила цей календар, але я його насправді і робила. Тобто я дуже сильно за цим слідкувала. Але був момент, коли не було тих вакцин, які були потрібні моїй дитині, яких я була переконана, то я їх купляла сама. Тобто були індійські вакцини, я йому їх не колола. І тут якраз і питання було довіри до тих вакцин, які купляла держава. Що стосується коронавірусу, я вважаю, що це буде все залежати від того, наскільки наша держава отримає вакцину, до якої буде довіра. Якщо буде довіра, власне, світової спільноти, то, звичайно, можна пробувати і треба. На власному прикладі. Тоді ж міністр охорони здоров'я має собі її вколоти найперший і показати українцям, що він за це вболіває, там, чи Ляшко, санітарний лікар, бо інакшому випадку люди не повірять. У нас, до речі, в Івано-Франківську, коли ми говорили про... Коли в нас була епідемія, там спочатку кір був, потім грип,
то в нас завжди керівник управління охорони здоров'я, перше, що вона робила, вона починала з себе. Наприклад, вона колола собі вакцину від грипу публічно, якби для того, щоб показати, що вона це робить. Тобто я вважаю, і показати, що це ніби безпечно. Тому тут треба буде ще власним прикладом показувати. Ну, от ви згадали міністрів, пані Оксано, як оцінюєте ефективність роботи уряду загалом? І от щодо можливих кадрових змін, підтримуєте, не підтримуєте? Знаєте, є, наприклад, такі міністри, які про яких хоча б щось відомо нам навіть. І це депутати. Може, мовчу про людей, бо люди, більшість міністрів не знають. Так вони тепер знають там міністра власне, охорони здоров'я, охорони мабуть, здоров'я. Бо кожен день бачить. Так, цього. Вони щось чули трішки про міністра ВО, міністра освіти, бо з ним пов'язувалися якісь певні скандали. Ну, але якщо ми говоримо про там ще про міністра фінансів знають. І, наприклад, те, що вчора відправили відставку міністра ветеранів з аргументацією простою. Багато депутатів казали, що в нього були хороші цікаві ідеї, але в уряді ніхто його не підтримав. У мене тоді, перепрошую, запитання. Президент формує уряд і команду, приходить людина в уряд, і в уряді цю людину ніхто не підтримує. Ну, мені здається, що їм треба найперше розібратися всередині і зрозуміти, наскільки власне є наскільки дієвий механізм, і наскільки Шмигаль от власне реально може поставити ту роботу взаємодії командної. Що стосується нових міністрів, які будуть, я думаю, що найбільш гарячіше будуть обговорювати питання, що стосується міністра освіти Шкарлета, тому що я знаю, що в залі дуже багато депутатів збирають голоси. От прямо так приходять, кожного розпитують, ви як, а у вас скільки, скільки голосів, і записують собі це в аркуш. Перевести його із зі статусу ВО. А згідно закону, статус який ми проголосували, правку Шкрум, він не може знаходитися більше 3 місяців в ВО. І тому тобто, перед ним як поставив це було раніше, роками так да, не він буде. Він і раніше тепер був в ВО, я думаю, що довго. Тепер він не може бути. Тому питання буде, чи вистачить голосів. Якщо слуги дадуть голоси за нього, а я знаю, що там ситуація неоднозначна, бо я знаю, що є групи депутатські такі, як «За майбутнє», «Довіра», вони «За». Інші, наприклад, «Голос» і інші, то вони не підтримують. Тому тут буде питання того, скільки буде внутрішня ситуація з ним. Пані що Оксана, стосується наскільки аграрного комплексу Лещенка, ну, я вважаю, що це людина, яка не зможе провести реформу ні по ринку землі, ні по чому. Тому я не розумію, чому це кадрове призначення виникло. Але ну, побачимо, як воно буде. Міненерго у статусі віце-прем'єра. Так, тепер Міненерго, значить, Вітренко, така постать теж одіозна. Для одних це людина неймовірно там професійна, для інших це людина неймовірне зло. Ну, тобто, тому я думаю, що по Вітренку будуть питання. Але якщо його вже поклали в сесійний зал в порядок денний, переважно, коли є така велика кількість голосів, ну, не знаю, складно мені подумати, що воно не пройде. Все ж таки є монобільшість. Якщо б парламент був більш роздрібнений, то можна би було говорити. Переважно всі кадрові призначення, які були, то майже всі пройшли. Не рахуємо суддів Конституційного суду, ну, там була трошечки зовсім інша ситуація. Пані Оксано, а скажіть, а чи варто враховувати от в таких ситуаціях думку професійної спільноти? От, зокрема, щодо неоднозначного сприйняття того ж пана Шкарлета. Чи не буде, як буде працювати такий міністр? Я який однозначно вважаю, що міністр охорони, перепрошую, міністр освіти, це має бути людина об'єднуюча. І мені, наприклад, не імпонує те, що ставлять людину, яка роз'єднює. Тобто завжди має бути людина, яка не буде викликати таких власне суперечностей. Тому що є люди, які просто його не сприймають. Мало того ж, були навіть чому категорично не сприймають? Абсолютно. Є ж звернення навіть місцевих рад, які готувалися і присилалися в кабінет міністрів до Розумкова про те, що люди не сприймаються на місцях. Мені здається, що там, де освіта, ніколи не треба перегинати, тому що воно не спрацює. Чому, можливо, цей хтось сильний лобі в офісі президента? Інакше не можна пояснити, чому ця кандидатура так активно обговорюється.
і, власне, просувається. Пані Оксано, ну щодо інших питань парламентської роботи, фактично в останні дні вдалося врегулювати ті питання, з якими відкладати було не можна. Це і закон про так званий особливий статус. До речі, як ви за нього голосували? Це і врегулювання питань, які виникли внаслідок рішень Конституційного суду України. От чи все встигли в цьому плані? Дивіться, починаючи від 2014 року, коли мої колеги-свободівці, їх було набагато більше в парламенті, і вперше виносився цей закон. Насправді закон просто він такий мертвий. Він номінальний, умовний, і він нічого не вирішує. І всі те, що навіть в тому законі зараз прописано, воно не є на користь України. І його щороку поновлюють. Щороку «Свобода» не підтримувала цей закон і не голосувала. Тому і не віддавши голоси за нього ні минулого року, ні цього року, я вважаю, що насправді ми фактично цим законом просто кажемо міжнародній спільноті, ну добре, ви хотіли від нас цього, ми вам це голосуємо. Пані Оксано, але це не є сильніша сторона нашої країни. Чому? Тому що цей закон для України нічого по факту в плюс не дає. Тобто ми собі там лише закладаємо про те, що держава і далі має, власне, ну, відповідальність за окуповані території. Ми і далі будемо сплачувати пенсію людям, які, от якщо б за той великий час, коли в нас триває 6 років війни, вони б вже хотіли повернутися до України. Так, я буду різка і пряма. Я скажу, що всі ті, хто хотіли повернутися, вони повернулися. І вони знаходяться на території держави Україна. Ті, хто залишається там, це не є люди, які не можуть взагалі пересуватися або інше, тому що на це можна б вже знайти було можливість повернутися на Україну. Це ж такі люди, які хочуть жити в руському мірі, але отримувати, в тому числі, пенсію на Україні, отримав пенсію на Україні і пішов назад туди з тим, що, ну, що така ситуація є. Тому цей законопроект для мене є, наприклад, тільки в угодження, напевно, нашим європейським партнерам, які тиснули, вимагали і його проголосували. Чи вдалося нам врегулювати конституційну кризу? Вона потрохи буде врегульована, абсолютно. Це питання, і насправді, якщо б ми з холодним розумом і підійшли до цього зразу і потрішечки виписали всі необхідні закони щодо врегулювання, воно б все рухалося і далі. Звичайно, що над цим розгорілися баталії всіх, хто тільки міг. Всі ми запропонували різні альтернативні законопроекти. Але про те, що електронне декларування незмінне, так. Єдине, чому це зробили конституційні судді, вказавши на статус суддів, я вважаю все ж таки, що після тих голослівних заяв, чому голослівних? Бо вже 2 місяці я не бачу їх підтвердження. Ну, коли секретар Національної ради безпеки стверджує публічно, що вони виконували волю Москви, і для цього не ведеться ніяке досудове розслідування, і, наприклад, нічого не робиться, я тоді не можу зрозуміти. Якщо наступна заява буде від нього, то чи можу я їй вірити, коли ця нічим не підтверджена? Тобто все ж таки би хотілося, щоб всі заяви високопосадовців не звучали як певні сигнали, а все ж таки після них лунали дії. Тоді нас будуть сприймати серйозно. Ну і ми як депутати, до речі, теж би хотіли вже отримати факт того, а хто, а як. Можливо, натякалось на якусь політичну силу, ну тоді треба було вже конкретніше говорити, яка політична сила. Якщо є факти, тоді ці факти треба, як то кажуть, в студію. Ми ж все ж таки на ДБР піднімаємо фінансування там, піднімаємо фінансування на Службу безпеки. Ну так нехай вони і виконують свою роботу. Чи насторожує вас перспектива подальшої роботи Конституційного суду? І чи потрібні якісь різкі кардинальні зміни? Дивіться, Конституційний суд розбалансували перед прийняттям дуже важливого закону. Конституційний суд мав розглядати закон про ринок землі. І з того, що ми знаємо, Конституційний суд швидше за все так і би сказав, що ринок землі не відповідає Конституції. Це те, що ми говорили і раніше, ті, котрі стверджували, що чітко порушується стаття 14 Конституції, де, власне, земля є власність українського народу. І для того, щоб цього не відбулося, і теж заблокована робота Конституційного суду. Я думаю, можна було піти різними варіантами. Влагодити конституційну кризу шляхом прийняття законодавчих ініціатив в парламенті один за одним, один момент. Але в нас ще довели до того, що Конституційний суд зараз розбалансований. Він ще буде, я думаю, деякий час
теж такий не зовсім спроможний, і тим самим він наразі не прийняв ще рішення по ринку землі. А це рішення мало бути вже прийняте цього року. І тому це теж іще одна річ, про яку не варто забувати. Тобто його розбалансували ще через те, щоб не було прийнято рішення по ринку землі. Пані Оксано, ну і на завершення дуже коротко ваш загальний підсумок парламентської роботи. Наскільки в таких непростих умовах все ж таки парламенту вдалося бути ефективним? Парламент працює, попри... Звичайно, що є моменти, коли б ми могли більше уважніше ставитися до тих законів, які ми приймаємо. Я закликаю до своїх колег, які вже трішки навчилися бути парламентарями, пам'ятати одне, що ми маємо більше мати впевненості в собі, більше доносити свою думку, не боятися мати власну ініціативу і не боятися сказати своє слово за тих людей, які нас обирали. І я все ж таки очікую в наступному році від парламенту більшої рішучості, так як це було з мажоритарниками, які чинили спротив і таки проголосували за акциз на пальне для громад. І я сподіваюся, що це буде в наступному році більше, і ми будемо більше законів ефективних приймати для тих, хто нас обирав. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Бажаємо, як завжди, продуктивної парламентської роботи. Оксана Савчук, народний депутат України, позафракційна представниця Всеукраїнського об'єднання «Свобода», була гостею парламентської студії. Дякую за те, що ви були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.